Довга, коротка, із яскравими квітами чи темними геометричними візерунками. Все про вишиванки знає їх колекціонерка Майя Ернст. Жінка їздить Україною та збирає зразки сорочок із різних регіонів. Проте вишиванки – це не лише про Україну, це про весь світ. Мода на вишиваний одяг була і буде. Які вишиванки вдягали у нашому регіоні, у яких людей ховали та що таке пастка для духа? Це і багато цікавого, і маловідомого розкаже і покаже Майя Ернст. Будьте з 9 каналом об 11 годині суботи. У нас тут є багато сорочок, взагалі з майже усіх регіонів України. Сорочка, вишиванка, плаття, як взагалі правильно називати те, що взагалі це сорочки. Вони довгі, до п'ят, або можуть бути більш короткі, це залежить від регіону, від крою. Взагалі-то вони були довгі, і треба розуміти, що це була спідня білизна. Тобто це перше, що на себе одягали на тіло. Вишиванка з'явилася таке поняття в кінці 19-го, на початку 20-го, завдяки українській інтелігенції. Вони почали звертатися до істоків, до народу українського, і таку саму деталь, що можна було взяти і якось застосувати в місті, то це була сама вишита сорочка. Тобто можна було показати якийсь такий свій націоналізм, але там не дуже сильно. Це видно, але ніхто нічого не каже. І почали називати вишиванками, чому вишиванка, бо вона вишита.